Доброго дня. Мене звати Ганна. Війна настигла мою родину вдома у місті Краматорськ Донецької області. Близько місяця ми жили вдома у коридорі, але 22 березня були вимушені поїхати, так як я вагітна, а лікарів у місті майже не залишилось. Найстрашніше була невідомість, де ми знайдемо з дитиною притулок і як будемо жити далі. Чоловік був вимушений по довгу служби залишитися у місті. Тому поїхали ми поїздом самі. Наразі ми проживаємо у Хмельницькій області, у гуртожитку одного з місцевих ліцеїв. Мій син Марко у березні 22-го року приєднався до навчання у місцевій школі, так як в нашу рідну школу попав снаряд. Її майже повністю було зруйновано. Завдяки однокласникам, завдяки вчителям, мій син не почувається тут самотнім. Навіть літку працівники бібліотеки роблять все, щоб діти не відчували війни. Проводять різні мероприятия. Усі разом ми робимо все для того, щоб війна якомога найменше сказалася на наших дітях. Я отримую допомогу 800 гривень на старшу дитину, як одинока матір. Наразі очікую другого синочка. Нахожусь у лікарні. Гроші мені потрібні на ліки та на продукти харчування. Дуже важко. Ми знаходимося у селищі міського типу і дуже складно отримати гуманітарну допомогу. Чого боюсь найбільш за все? Найбільш за все я боюся за життя і здоров'я своїх діточок. А також, мабуть, того, що вже ніколи можу не побачити рідну домівку.